привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Шахтар – чемпіон України сезону 22-23 і справедливий чемпіон України, я думаю, всі з цим погодяться, тому що матч проти Дніпра-1 це показав, рахунок 3-0, і саме про цей матч ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо говорити про те, чому настільки слабкими виявилися наші лідери проти Шахтаря, зокрема Зоря, зокрема Динамо і Дніпро-1, особливо Зоря з Дніпром-1, які в останніх матчах отак програли з рахунком 3-0 однаковим лідеру чемпіонату. І з рахунок цього Шахтар і став чемпіоном, тому що обіграв своїх прямих конкурентів. Плюс поговоримо про бійку в кінці матчу, яку ви можете переглянути в Телеграмі, тому що я її в TikTok закидав, TikTok це заблокував. В Телеграмі там детально я, в принципі, своїми очима подивився на цю бійку, плюс на стрімі ми дивились в лайві. І після прямої трансляції записав для вас відео саме в Телеграм. Перегляньте прямо зараз детально в описі знайдете посилання і в закріпленому коментарі на Телеграм для того, щоб уже зняти це питання. Ну і в кінці відео ми теж про це поговоримо. Тому, друзі, останній тур буде дійсно цікавим з точки зору турнірної таблиці. Да, перше місце уже закономірно за Шахтарем, але друге місце поки що невідомо, хто займе, тому що однакова кількість очок і в Дніпра один, і в Зорі. Так само і п'яте місце підвисає у Олександрії, тому це все ми теж обговоримо, друзі. Перед початком поставте лайк для того, щоб підтримати це відео, щоб я розумів, що нас дивляться реальні люди, яким цікавий український футбол. Також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Пишіть свої коментарі на рахунок цього чемпіонського матчу Шахтаря, на рахунок бійки. Цікава ваша думка і чи прийнятно взагалі, коли в країні йде війна, отаке влаштовувати на футбольному полі, при тому, що рахунок вже вирішено. Долю матчу було вирішено заздалегідь. 3-0. Яка бійка може бути? Для мене це дивно, але ми поговоримо про це. Поїхали. Для початку давайте з спокійного розпочнемо, тобто з початку гри, з основних складів команд Шахтаря і Дніпра-1. Шахтар вийшов з Трубіним в воротах, Ракицький, Бондар, Матвієнко, Конопля. В принципі, в Шахтаря от вже кілька матчів не змінюється склад, навіть нападник Даніла Сікан, якого багато хто критикує, чому саме Сікан, а не Келсі, який якісно себе показує. Але я думаю, саме в цьому матчі Сікан і показав, чому саме він виходить на важливий матч проти Дніпра-1, на важливий матч проти Зорі він вийшов, да, він там не забив Келсі, який вийшов на заміну, але об'єм роботи на захист відпрацьовує краще Сікан, ніж Келсі. Келсі – це футболіст, який в штрафній площі буде корисним, це футболіст-джокер, який вийде і заб'є, який витягне команду з стресової ситуації. Сікан – це футболіст на довгу, скажімо так, да, на ТТД, на роботу, на працю саме в центрі поля. Він краще бачить поле, ніж Келсі. Більш варіативний, більш гнучкий, скажімо так. І більше він краще може відпрацьовувати саме на оборону. Те, що й треба було в цьому матчі Ювічовичу. Тому він був на вістрі атаки, а так по складу все було окей у Шахтаря. У Дніпра-1, звісно, проблеми в захисті. Сватка не було, грав Адамюк Сарапі і по флангам Каплієнко Пасіч. Такий собі фланги захисту, якщо чесно. Ну і півзахист був сьогодні Танковський, Піхальонок, Бланко. Зліва був Пегло, справа Гуцуляк і на форварді Довбик. В принципі, у Дніпра-1, звісно, що просідають флангові захисники, не такі якісні, хоча чому не грав Матаріта, не знаю. Хайнер вийшов на заміну, так собі. Рибак в воротах, ми вже звикли, що він основний голкіпер саме у Дніпра-1. І все розпочалося з того, що команди, звісно, що грали акуратно. Не зрозуміло було, хто візьме м'яч під контроль, хто буде володіти ініціативою в цій грі. Але стався гол дуже швидко. Шахтар забив уже на 9-й хвилині. І це при тому, що до цього Шахтар жодного моменту фактично не створив, окрім удара Криськіва туди по Горобцях. Так само і Дніпро-1 жодного удару не там володіння м'яча було на своїй половині поля, але підходів до воріт Шахтаря не було. Перший вже удар по воротах за меж штрафної площі зробив Бондаренко. І все, ну начебто все Дніпро-1 читав, начебто компактно грали з футболістами Шахтаря. Був дальній удар Степаненка, після якого м'яч зрикошетив до Бондаренка, він підхоплює м'яч і фактично з лінії штрафної б'є в ближній кут рибаку, де біля Бондаренка було три футболісти Дніпра-1, які повинні були заблокувати цей удар. Ніхто із цих гравців цього не зробив. Як наслідок, Бондаренко класно влучив в ближній кут. І тут до рибака теж питання, тому що він сьогодні пустив два удари в дальній дистанції. Перший удар від Бондаренка, ну і третій гол ми про нього поговоримо. Тому швидкий м'яч Шахтарю дає, по-перше, впевненість собі, по-друге, ну, результат 1-0, вже не треба нервувати. І плюс, звісно, що Дніпро-1 до цього нічого не створив, і хотілося побачити, як Дніпро-1 буде відповідати. Я вам скажу, ніяк. Тому що статистика за перший тайм 7-2 на користь Шахтаря по ударах,
1-0 на користь Шахтаря у Стрілі. Тобто Шахтар теж фактично нічого такого не створив після першого забиту. Там, до речі, була травма Коноплі. На 30-й хвилині він пішов з поля, вийшов Михайличенко замість нього. Це при тому, що був Гочелешвілі, можна було його випустити. Він є правим захисником. Михайличенко, ми знаємо, що лівий, але Євічевич вирішив саме Михайличенка пустити на, скажімо так, на цей матч на 31-й хвилині. І в принципі, в першому таймі більше нічого, нічим не зміг ні про один відповісти Шахтарю. Нічим. Це той самий матч, який був проти Зорі. Просто ідентична гра, я не знаю. Жодного креативу від Гуцуляка, повністю закритий піхальонок. Нічого не зміг зробити Бланко з Пеглов. Довбика перекрили. До нього пас не доходить. Навіси всі блокуються. Всі вибиваються з штрафної площі Шахтаря. Нічого не працює. Всі, скажімо так, лідери Дніпра-1 повністю були перекриті футболістами Шахтаря. Євічевич повністю розібрав це Дніпро-1, і Кучер нічим не зміг відповісти. І ми от говорили, да, після першого тайму, що треба зробити Дніпро-1? Ну, треба якось якісніше йти в дриблінг, да, я не знаю. Ну, звісно, загострювати, креативити. Для чого тоді брали Пеглов? Для чого брали Бланко? Які повинні були це все, ну, якби створювати? Від них повинна йти якийсь креатив на футбольному полі в атаці. Ну, а Добик – це футболіст, який повинен завершувати. Ну, в другому таймі Дніпро-1 начебто й краще грав, але вони знову пропускають швидкий м'яч. І швидкий м'яч від кого? І це після того, як вони не дуже якісно повернулися назад в захист після стандарту. Шахтар перехоплює м'яч, виходить в контратаку, одним пасом Зубков розрізає весь захист, який був дуже високо розташований фактично в центрі поля. Сікан виходить на боліт проти Рибака, спокійно його обіграє, робить 2-0. Все. В принципі, вже було зрозуміло, що Дніпро-1, якщо і заб'є гол, да, буде інтрига. Но чемпіонство вже було вирішене, тому що в цьому матчі Шахтар задовільняла навіть нічия. А при рахунку 2-0, це при тому, що Дніпро-1 жодного разу не влучив у ствір до цього другого голу. Не було жодних загострень біля воріт Трубіна. Як так можна грати? Як ця команда взагалі може боротись за чемпіонство? Те саме питання до Зорі. Тобто Зоря і Дніпро-1 грають проти інших команд УПЛ, окрім Шахтаря, домінують, забивають, створюють, все, знищують суперника, проти Шахтаря виходять, як, я не знаю, як діти просто їм поступаються. Причому, ну, по ділу, чітко, і Шахтар реалізовує всі свої моменти. Шахтар не грає там супердомінуючий футбол, не знищує пресингом суперника, ні, такого немає. Шахтар просто реалізовує свій момент. І за 4 хвилини Шахтар ставить крапку в цьому матчі. Степаненко на 59-й хвилині з дальньої дистанції. Думайтесь. І це після того, як втратив м'яч Бланко, по-моєму, чи Пеглов. Хтось із них. В будь-якому випадку, другий м'яч, коли забував Сікан, втратив м'яч Бланко. Третій м'яч, коли забував Степаненко, втратив м'яч Пеглов. Або наоборот. Коротше. І Бланко, і Пеглов були причетні до двох пропущених м'ячів. Ось вам трансфер Дніпра-1, які позбавили в цьому матчі їх чемпіонства. Ну, або боротьби за чемпіонство. Продовження боротьби за чемпіонство. Після цього Кучер відповідає подвійної заміни, випускає Хайнера замість Каплієнка, який сьогодні навіси, десь фіг зна куди робив. І випускає Рубчинського замість Бланко, який якраз помилився. По-моєму, все-таки Бланко в останньому епізоді помилився, його відразу замінили. Дніпро-1 начебто зарухався, навіть Пеглов заграв, тобто пішов дриблінг, пішла якась атака, але Шахтар дуже і дуже якісно відзахищався. У Довбика був момент непоганий з кутового, коли він головою прямісінько в Трубіна пробив. Тобто в Дніпра-1 були моменти. Але сказати, що Дніпро-1 заслуговував бодай на те, щоб боротися за нічию, ні. Це повністю програний матч по всім параметрам, по всім статтям. Позорний матч для Дніпра-1, так, да, Кучер програв повністю Йовічевичу, тактично Йовічевич його переграв, тому що всі ключові особи Дніпра-1 були перекриті. Після 70-ї хвилини в Піхальонка вже з'явилось більше простору, і він міг закидати в штрафну площу десь туди на Довбика, шукати забігання Хайнера, це все в деяких епізодах працювало. Але Шахтар якісно вибігав контратаки, в Шахтаря були нагоди забивати навіть четверту. Дніпро-1 вже посипався, вони розуміють, що все, це жопа. Далі пішли теж заміни Танчик, Лучкевич, вийшли, додали якоїсь швидкості, але особливо це не спрацювало. На 82-й хвилині виходить Назарина зі Шведом замість Бондаренка і Зубкова. І тут
стається, вже 90 хвилина. Монзуль, ну, сьогодні, до речі, питань до арбітра, ну, стосовно офсайду вона дивилась ВАР, сьогодні ж ВАР працював. Офсайду з забитим голом Сікана не було, в принципі, там лінію намалювали, все чітко. Кульмінація матчу – це бійка в грі. 90 плюс, плюс 2 чи плюс 3, там 3 хвилини Монзуль додала. І в кінці матчу, м'яч на половині поля Дніпра-1, Назарина стелиться двома ногами в підкат футболіста Дніпра-1. Можна зрозуміти емоції гравців Дніпра-1 і, ну, чому вони так от реагували на цей епізод. Да, це було жорстко. Не знаю, для чого це робив Назарина. Нахіра ти падаєш той підкат двома ногами, коли ти виграєш 3-0? На половині поля суперника тим більше. Ну, для чого це робити? Ти провокуєш на негативну реакцію від суперника. Але настільки негативну, і ще й від кого? Все починається, пекло встає, починає брати там за шкебарки цю Назарину, щось йому розповідає, пекло, в якого вже є дискваліфікація за неадекватні дії, коли він ротання штовхнув. У цих пацанів треба назад в Бразилію, я не знаю, вони якісь дебіли чи що, недоразвиті. Той же самий Гомес, Матаріта почав кулаками махати. Всі їм там треба червоні видати, просто всіх дискваліфікувати нахер. І відправить назад туди з Бразилії, хай там махаються, дурачі облі. Неадекватна реакція Пеглов спричинила оцю всю бійку, там просто махач пішов, Ракицькому розбили брову. Знову ж таки, в Телеграм відсилаю вас, подивіться це відео, там теж прокоментував це все по ходу. Потім був епізод, де ми бачили, що Федорів, я не знаю, що це за чел, давайте зараз подивимося його статистику в режимі онлайн, от прямо зараз я буду аналізувати, що це за футболіст. Віталій Федорів, досвідчений футболіст. Віталій Федорів, 35 років. Футболіст, який грав в Росії, до речі, грав. Ну, не дивно, що він неадекватна трохи людина. Грав за Говерло, Олімпік, Кривбас, Металіст в останні сезони. Ну, і, звісно, дочірній клуб Металіст зараз для Дніпра-1. Зараз він Дніпрі-1, жодного матчу за Дніпро-1 не зіграв, жодного. Вибігає, бере Назарину за голову і щось йому там розповідає, ледь не б'є. Просто його, ну, бере за шкебарки і починає йому щось розповідати. Що ти йому розповідаєш? З нульом матчів, нуль, взагалі повний нуль. Бо ти виходиш, розповідаєш Назарині, да, він там неадекватно це повів, але повністю спокійно себе вів Назарина в цьому епізоді. Типу, він розумів, що так не треба було робити. Але Федорів виходить, щось йому розповідає, б'ється. Ну, повний неадекват. Дураки, я не знаю, Макс Валев дебіл, вибігає, щось махається. Гоміс провокує Корнієнка, Корнієнко йому взагалі ледь маваші кіт не виписав, там голову ледь з ноги йому не дав, коротше. Там пощастило, що його розборонили, тому що дісталося в цьому бразильцю, він такий до себе Корнієнка підзивав, типа, бий мене, то він би вдарив, брошу. Плюс Ракицького вдарили, розбили брову, да? Там Трубін почав налітати на футболістів Дніпра, теж червону отримав. Да, як наслідок, всі ці бійці отримав червону Назарина, звісно, за цей фол, ну, 100%. Анатолій Трубін за те, що там теж пультанув одного чела із Дніпра-1. Жоао Пегло отримав за неадекватність теж, ну, дебіла кусок. І Віталій Федорів, кінчений просто, кінчена людина, я не знаю, для чого це все робити. Ви розумієте, в цій ситуації, ну, які емоції можуть, ти програєш 3-0? Хоч би як кіт там підкати не були від футболістів Дніпра-1, ти програв 3-0, які, що ти цим хочеш доказати, понімаєш? Ну і як ти можеш бійкою щось змінити? Що ти цим зміниш? Більше в такій ситуації в нашій країні якісь бійки влаштовувати футбольні, ну це повна неадекватність. Я розумію, там бразильці дебіли, ну наші, ну для чого це все робити? На провокації вести. Тому я вважаю, що треба нафіг дискваліфікувати на 10 матчів і Пеглоу, і Федоріва взагалі з футбола прибрати, не знаю, недорозуміння. Бразильців оцих всіх, Максів Валефів, Гомеса, Матаріта теж там махався, коротше. Ну і в Шахтарі там теж не пошість, вони відповідали на неадекватну реакцію, Назарину треба дискваліфікувати. Інших футболістів Шахтаря, які там, ну, теж пішли в бік, але це вже була, ну, просто відповідь. Це була відповідь, тому що, ну, ти ж не будеш дивитися, як тебе просто б'ють в голову, типу, ну, ні, так не робиться. Ти теж будеш відповідати, тому можна зрозуміти футболістів Шахтаря, які пішли, повелись на цю провокацію. Але це повна неадекватність і треба реагувати, дискваліфіковувати, штрафувати клуби за це. Це недопустимо. Коли в країні йде війна, влаштовувати бійку на футбольному полі. Ну це повний пізді. Тому я думаю, цю тему можна закрити, друзі. І Шахтар закономірно став чемпіоном. Шахтар заробляє 40 мільйонів з Ліги Чемпіонів, 100%. Це боротьба була чисто за 40 лямів. Шахтар її виграв у Дніпра-1 і всіх інших конкурентів. І це все закономірно, тому що обіграли своїх прямих конкурентів, заробили чемпіонство і попадають, що найголовніше. Перше місце УПЛ в цього сезону, на слідуючий сезон дає право
нашому чемпіону грати напряму у груповому етапі Ліги Чемпіонів, тому що Інтер забезпечив собі місце в Лізі Чемпіонів в чемпіонаті Італії. Таким чином, тепер нам не важливо, виграє Ман-Сіті чи Інтер, все одно у нас буде путівка в груповий етап Ліги Чемпіонів напряму. Ну і друге місце, звісно, будуть вирішувати між собою Дніпро-1 і Зоря. Ну давайте трішки по Зорі, тому що там стався матч проти Олександрії, де Зоря обіграла з рахунком 2-0. Знову команда Ротаня показала жахливий матч. Хоча моменти були, вони вже не виграють три матчі поспіль допічні Ротаня. Програли Динамо, зіграли в нічу 2-2 з Вересом, програли Зорі. Тобто, отут є і питання, чи заслуговує взагалі ця Олександрія на це місце, на якому вони знаходяться, на п'яте. І щоб ви розуміли, це все на багажу Гури. Гура заробив це п'яте місце для Олександрії, яка воно зараз, на якому вони зараз знаходяться. Це ще напрацювання того тренера, який був. Розумієте? І Ротані, ну, скільки матчів він виграв? Давайте порахуємо, скільки матчів Ротань виграв. Три. У Ворсклу обіграв 3-0. Львів обіграв 1-0. І Колос обіграв, мертвий Колос 2-0. Все. Три матчі виграла Олександрія. З прямими конкурентами вони грали. Да, обіграли Ворску, це прямий конкурент. Но грали, програли Кривбасу, наприклад. Програли Динамо, теж прямий конкурент. Зараз програють Зорі, тобто теж закономірний результат. Я не хочу там... Там голи класні залітали, до речі, дуже здорово. Забив Руса на 9-й хвилині, теж ідентичний гол, як Шахтар на 9-й. Забив Русин, дуже класно, він дев'ятку поклав м'яч, змістився в центр, пробив дев'ятку під ним. Дуже здорово проводить цей сезон Русин, просто феноменальний прогрес футболіста. Булєця після передачі Русина. Русин гол плюс пас, найкращий гравець цього матчу. Булєця теж розстрілював голкіпера після передачі Русина. Комбінує дуже здорово Зоря, але це все не... проти Шахтаря, де це все дівається? От мене питання от єдині. Да? І таким чином, друзі, давайте дивитися вже таблицю УПЛ. Таблиця виглядає ось так. Шахтар чемпіон, 72 очки, без шансів для любих там команд, да, питань нема. Друге, третє місце, 64 очки. Як ви бачите, по забитим пропущеним трішки краще зараз виглядає Дніпро-1, але очні зустрічі тут вирішують багато що, тому що перший матч між Дніпром-1 і Зорею закінчився з рахунком 3-0. Там Дніпро-1 виграв. Другий матч Зоря виграла 2-1, але за сукупністю двох матчів Дніпро-1 переважає. Тому тут треба надіятись Зорі, що Дніпро-1 втратить очки, що ймовірно, дивлячись на їхню гру. В принципі, от таку от не дуже цікаво. Ну і Олександрія наражає себе на небезпеку, тому що в них зараз 43 очки. Я записую це відео ще до матчу Ворскла-Колос. Якщо Ворскла обіграє Колос завтра або сьогодні, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, у Ворскла буде 42. Якщо Кривбас теж переграє свого суперника, у них буде 41. Що Ворскла, що Кривбас мають шанс ще на п'яте місце. Будуть мати шанс в останньому турі. Фантастична заруба в останньому турі. І давайте дивитися, ну давайте зараз оцінимо взагалі всю таблицю. Зараз кінець, ви бачите, Львів, Металіст, зрозуміло, вилетіли. Верес, Рух, Інгулець, Стонминай, що будуть боротися за 13-14, там 11-12 розіграли. Давайте дивитися, яким буде 30-й тур, тому що там все найцікавіше. 30-й тур, Верес, Інгулець, як ви бачите, боротьба за виживання у нас буде теж дуже цікаво. Ворскла, Шахтар, для Шахтаря взагалі, ну там дві червоні в них не буде грати, але це таке. Назарина Трубі, не думаю, там п'яту завершить красиву кар'єру, дадуть шанс. Для Ворскли важлива гра, тому що вони розуміють, якщо облажається Олександрія, Олександрія грає з Рухом, який вмотивований виграти. Рух реально може обіграти Олександрію, це факт, тому що дивлячись на цю Олександрію, їх можна обігрувати. Припустимо, вони зараз програють, і Ворскла спокійно виходить на п'яте, обігруючи невмотивований Шахтар. Це реально? Реально. Далі боротьба за друге-третє місце. Дніпро-1 грає проти Кривбаса, який теж буде розуміти, що в них буде можливість, якщо вони знову ж таки виграють завтрашній матч, в них буде можливість поборотися за п'яте місце. Мотивований, навіть не мотивований Кривбас буде все одно мотивований обіграти Дніпро-1. І це реально? Реально, дивлячись на гру, яку демонструє Дніпро-1, ну і матч Зоря минає. Тобто Зоря розуміє, що їм треба виграти. І надіятися на те, що Дніпро-1 тратить очки проти Кривбаса. Тут уже конкретна боротьба за друге-третє. Звісно, що там навіть якщо програє Дніпро-1, Зорі потрібно буде тільки нічия. Минай буде боротися теж за виживання, але в них трішки краща ситуація, ніж там у того ж Вереса чи Руха, тому їм не так принципово. Друзі, фантастична боротьба у нас буде тривати в останньому турі. Ви прикиньте, коли таке було, щоб в останньому турі вирішилась ось які долі, да, важливі місця там, боротьба за виживання.
Останнє Єврокубкове місце п'яте. Ще є шанси там у деяких команд. Друге, третє місце вирішується Ліги Чемпіонів, сподівка. Тобто фантастична заруба. Ми за цим всім будемо спостерігати, друзі. Тому чемпіонат цей взагалі вийшов доволі цікавим, але от кінцівка занадто емоційна. Це не потрібно було цю бійку влаштовувати. Це повна дікуха, як на мене. Але це вже сталося. Що сталося, те сталося, друзі. В будь-якому випадку я на цьому не особливо хочу загострювати увагу. В будь-якому випадку, як ви бачите, Зоря ще в боротьбі. Дніпро один взагалі не розуміє, що з ними відбувається. Ну і будемо слідкувати, хто там все-таки вилетить і буде грати в плей-офф. Ну, вилетить ми знаємо, а хто буде в плей-офф, ще ні. Грати проти команд із першої ліги. Ну і інтрига ще у нас залишається з бомбардирською гонкою. Чи Довбик зможе побити рекорд Мхітаряна? Бодай його повторити. В нього залишається один матч, останній тур, для того, щоб забити єдиний гол і повторити рекорд Генріха Мхітаряна. Сезону 12-13, 25 забитих м'ячів. Нагадую, що у Довбика зараз 24 забитих. Пишіть в коментарях, чи зможе Довбик не повторити рекорд Генріха Мхітаряна, чи зможе його взагалі побити. Ваші думки, чи Дніпро, і взагалі по місцях. От розставте команди зараз по місцях, і побачимо, чи ви зможете спрогнозувати от після 30-го туру. Зайду в коментарі, і ми, в принципі, відео це обговоримо, хто що думав на даному етапі чемпіонату. Тому чекаємо 30-й тур. Вам дякую за перегляд, друзі. Я думаю, максимально змістовно ми обговорили весь цей матч, весь цей конфлікт, який стався. Тому ще раз, Телеграм підпишіться для того, щоб не пропускати сповіщення про стріми, відео і новини українського європейського футболу. Плюс далі у нас будуть стріми ще по 30-му туру УПЛ і фінали Єврокубків. Теж далі збірна України, друзі. Тому приєднуйтеся, підпишіться ще раз, поставте лайк. Всім до нових зустрічей. А Шахтар, вітаємо з чемпіонством.